продовжуємо наш ефір. І зараз у нас нові гості на часі. Отже, у нас в гостях Прибузький народний хор Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Так, давайте познайомимося. Мене звати Артур, ви Надія. Надія. Представтеся глядачам. Да, я Сергій, заступний директор навчально-методичної роботи Миколаївського коледжу культури і мистецтв. І сьогодні ми в студії запросили солісток нашого Прибузького народного хору для того, щоб познайомитись з цим колективом, адже завтра в обласному палаці культури ми відзначимо 45-річний ювілей нашого хору. І ось дівчата готові зараз так творчу презентацію невелику представити. Невеличко. Тож прошу, будь ласка, для наших глядачів. Заховала зелено вишневим садочком Дуже гарні голоси, дуже гарна пісня. Дякую вам ще раз, дівчата. А ми повертаємося до вас, до вашого заходу. Отже, 45 років вашому хору – це дуже така серйозна дата. Може, розкажіть трохи детальніше про цей захід, що, власне, зараз, завтра буде чекати на глядачів? Отже, це концерт, так я так розумію? Так, завтра у нас буде формат концерту, пісні «Плин широкий», присвячений цій даті, 45-річчю створення цього колективу. І диригент цього колективу Анатолій Ліч Затурян, він є засновником цього колективу ще 71-го року. І по сьогодення він керує цим колективом. Це дуже такий уславлений колектив. Я думаю, що про особливість, так, завтра буде концерт, цікавий концерт, який познайомить з творчістю і познайомить з нашою українською піснею. А якщо трішки про колектив, що було більше, це цікавіше, я думаю, Надія Григорівна розкаже, так? Вона є головою циклової комісії, цієї спеціалізації, де навчаються такі гарні дівчата. До речі, це перший курс і четвертий курс дівчата. Да. Тому от Надія Григорівна розповість про цей колектив. Да. Будь ласка, так? Ну, я хочу сказати, що в нашій області, в нашому регіоні взагалі багато є колективів. І ми знаємо і хор Фоміних, і Шпачинського, народний український хор. Але наш хор, Прибузький народний хор, він заснований в 70-му році. І це один із перших хорів у нашому регіоні. І започаткована спеціалізація народно-хорового співу теж по Україні вперше Затуряном Анатолієм Іллічем. І пішло це саме з нашого навчального закладу. І сказали колись, коли хотіли започаткувати наш колектив, що тут червоні шаровари в Миколаївській області не приживуться. Але так не сталося. Прижилися ще, як прижилися. І навіть, я не пам'ятаю, в 80-х чи 90-х роках казали, що центр хорової культури перемістився сюди, на Миколаївщину. Тому що у нас були тут дуже потужні хорові колективи. Ну і ви згодні, власне, з тим, що перемістився сюди центр? Я згодна, тому що колектив побував. Ну, власне, дівчата, мені здається, підтвердили це твердження.
Так. Наш колектив побував дуже в багатьох країнах світу. Це і Греція, Індія, Ірландія. Ірландія була дуже важка поїздка, тому що це був 86-й рік, якраз Чорнобильська аварія у нас сталася. І нашим учасникам дуже важко було, тому що вони йшли по місту, а там були такі кадри, що там трупи валяються на Україні, і вони не знали, що робиться на Україні. Їм прийшлося в дуже важких умовах. Це тоді, 86-й рік, це не кожен колектив міг заслужити таке право поїхати. Зараз можна там платно поїхати кудись, а тоді вибирали в Радянському Союзі кращих з кращих. І поїхав колектив. Ну, колектив дуже гідно виступив. І телефонували, і запросили, з Ірландії запросили наш уряд, щоб їм дозволили ще на неділю залишитися, і щоб вони могли радувати ірландців своїм мистецтвом. Да. Ну і так, гідно продовжуємо. Була Франція, була Турція, була Болгарія. А скажіть взагалі так, як у світі, ось у інших країнах сприймають ось наш український, наш хоровий спів український? Чудово. Чи розуміють вони те, що ми хочемо донести? Я вам скажу, що це розуміють люди різних національностей. Тобто тут немає таких якихось меж. Ми приїжджаємо, і нас з задоволенням слухають і в захваті всі. І в Польщі навіть диск зробили. Ми були, остання наша поїздка була в Польщі. Нам подарували диск. І ми завжди справляємо дуже-дуже таке гідне враження. Я хочу додати, що наш колектив «Прибузький народний хор», він взагалі бажаний гість в європейських країнах. І зараз у нас є запрошення поїхати на фестиваль в Словенію. Ми готові поїхати, але трішки треба нас підтримати. Це із недешевих. Але нас чекають задоволення. Ну, сподіваюся, можливо, хтось із глядачів, якщо там дивиться народні депутати. Відгукнеться, так. Адже ми будемо представляти на наш навчальний, не на наш навчальний заклад, а будемо представляти Україну. Україну, так. Я ще хочу доповнити, що цим всім ми зобов'язані все-таки керівнику хору Затуряну Анатолію Іллічу. Да, це корифей. Це дійсно він вперше. От уявіть собі, він вперше започаткував серед всіх коледжів культури, училищ культури народної хорової спеціалізації у нас в Миколаєві. І сам склав програми, які затверджені в міністерстві, і це продовжується. Ми просто переймаємо його естафету, йдемо далі. Він згруповує навколо себе хороших фахівців, які гідно продовжують його роботу. Я гадаю, що власне це, мабуть, нелегко вдалося, так? Адже в Миколаєві в ті часи створити народний хор української пісні. Так, гадаю, складно було. Але ви знаєте, я нещодавно читав інтерв'ю керівника народного хору імені Вірьовки, де він в своєму інтерв'ю казав, що от в Україні є там колективи, і зазначив Миколаїв хор Прибузький, хор Затуряна. Тобто це є для України таке знакове. А скажіть, ну, власне, з якого віку ви приймаєте до себе в хор ось, на нових людей? З якого віку вас приймають? З 15 років. Так, 15 років, це після 9 класу. Беремо найкращого, бачите, перший курс. Це перший курс і от четвертий курс. Це вже готові фахівці, які подальшому будуть також створювати свої колективи, адже 80%, мабуть, це випускники нашого коледжу. Ну, я ще хочу сказати, що багато колективів існує в Миколаївській області народно-хорових колективів. І це все наші випускники. І, випускники Затуряна. Да, випускники Затуряна. Я хочу зазначити, що раніше було багато із сел приїздили до нас, поступали, тому що в місті не так культивується, да, скажімо, народна пісня. Так. Але хочу зазначити, дівчата миколаївські. Ми зараз дуже багато студентів приймаємо саме з міста Миколаєва, які, наприклад, на вступних іспитах читають реп, а через рік вони вже співають українську народну пісню. Ми навіть самі не уявляємо, як це вони роблять, але їм це подобається. Дивовижно, так. Я хотів вам подякувати за те, що ви прийшли, що представили свій хор. Поздравляю вас з цієї дати, з 45 років. Бажаю вам вдачі, наснаги та всього найкращого.